танці хороводи майстер-класи підготували на Family Fest. Організувала його на тиждень всесвітнього вигодовування, розповідає організаторка свята Олена Голяк. Це сімейний фестиваль, тобто було цікаво і батькам, татусям, мамам, бабусям. У нас і в'язали, і майстер-класи з гончарного майстерності були, робили магніти, малювали, танцювали, виготовували груддю. Татусі активно вболівали, вони показали свою таку азартність. Під час свята відбувся показ мод, майстер-клас з гончарства, перенесення фотографій на деревину. Влаштували перегони для малюків. Світлана Шкварчук, мама 10-місячного Владислава, каже, підготувались до конкурсу колясок. Використовували підручні матеріали, те, що було вдома, і це робилося дуже на швидку руч, тому саме отаке, знаєте, це швидко, просто і цікаво. Наша коляска виготовлена в формі каструльки, далі ідея її якось декорувати прийшла вже по ходу діла. У нас були фрукти, ми вже приліпили фрукти, наклеїли, вирішили, що це буде компот, а наш хлопчик буде як кок на кораблі. Реєстрацію футболістів від 2 до 4 років. Учасниця флешмобу грудного вигодовування Марина Бортник-Голивата про захід відгукується позитивно. Свято дуже прекрасне, воно покликане об'єднати всіх членів сім'ї, показати, що сім'я в нашому житті – це найголовніше, що мамине грудне молоко – це найдорожче для дитини. І це найбільші цінності, які є у нас. Відвідала захід головний педіатр Хмельницького Ірина Кондратюк. Лікарка каже, такий фестиваль корисний та інформативний. Ми говоримо про це щоденно і цілий рік, але цей тиждень акцентуємо про переваги грудного вигодовування, про переваги грудного молока перед сумішю, про переваги натурального, рідного, материнського, перед тим, що все-таки робиться іншими руками і є штучним. Грудне вигодовування потрібно не тільки як харчування, це психологічний зв'язок між матір'ю і дитиною. У Хмельницькому фестиваль відбувся восьмий. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.